Підвищення обізнаності суспільства – головне знаряддя запобіганню домашньому насильству. За підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва у Запоріжжі відбулася панельна дискусія щодо змін у законодавстві у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Також у рамках заходу презентували соціальні відеоролики. За рік поліції області зареєстровано близько 4000 заяв щодо вчинення домашнього насилля. Більшість постраждалих – жінки. Проте не в усіх випадках постраждалі звертаються до поліції. Головною причиною тут вважають нерозуміння самого поняття домашнього насилля. Та щоб населення стало більш обізнаним, в цій справі влаштовують в тому числі такі заходи, як цей, де кожен може висловити власну думку про насилля. Ми отримали дані про середню кількість днів непрацездатності в результаті насильства щодо жінок. І так, легкі тілесні ушкодження – це 5 днів, середні тяжкості – 21 день, тяжкі – 42 дні. З урахуванням прихованого характеру економічні витрати, які несе українське суспільство, внаслідок насильства щодо жінок сягають 208 мільйонів на рік. Нещодавно прийняті зміни до законодавства суттєво змінили поняття домашнього насилля. Деякі правопорушення перейшли з адміністративних у кримінальні, відповідно посилені санкції за вчинення домашнього насилля. Тепер до кримінально караних відноситься і примушування до вступу у статеві відносини не тільки із застосуванням фізичного, психічного насильства, але і певних форм економічного навіть примусу. Як будуть проводитись розслідування у цих справах, ми ще не можемо сказати, бо правоохоронні органи, саме поліція національна, теж певним чином ще певний час будуть напрацьовувати свої методики. Избиение і навіть смерті, 600 смертей по сравнению з тим, що було в АТО, це 174 смерті, а 601 смерть – це ті жінки, які погибли від домашнього насилля. Це говорить о том, що у нас давно должно бути більш жорстке законодательство по отношению к насильникам. Перегибы, я думаю, что всегда бывают, но все зависит от того, каким образом будут работать с теми правоохранительными органами, судами, которые будут принимать решения. Між тим, на панельній дискусії заслуховують досить цікаву інформацію. Згідно нещодавно проведеним громадською організацією «Ластрада» дослідженням, 50% правоохоронців вважають більшість повідомлень про домашнє насильство неправдивими. 4 з 10 офіцерів поліції переконані, що домашнє насильство – це приватна справа. Та майже 85% суддів вважають головним завданням примирення сімей, а не покарання кривдника.